9 червня будівельний супермаркет «Арс» відсвяткував 30-й день народження. Встановлення «Арс» почалося ще у 1994 році у місті Тернопіль. З маленького магазину у підвальному приміщенні компанія виросла у мережу, яка вже 30 років займає провідні позиції на ринку роздрібної торгівлі будівельними та побутовими товарами. У нас сьогодні надзвичайна подія, святкуємо 30 років нашій компанії «Арс Кераміці». Звичайно, що меблевий центр долучився до цього свята, до цієї акції. Ми також святкуємо разом, надаємо клієнтам нашим знижки до 30%. Сьогодні останній день акції, ми дуже тішимось і дякуємо всім, хто до нас прийшов. Компанія об'єднує понад 700 висококваліфікованих фахівців, які спільно працюють для забезпечення якісного обслуговування та задоволення потреб клієнтів. Постійно розвивається та оновлюється. Нещодавно у травні відкрився новий відділ «Арс Меблі», який знаходиться на 3-му поверсі. Ми зараз знаходимося в новому відділі меблів. Як тут кажуть, просимо наших клієнтів бути завжди разом з нами. Ми працювали, працюємо і будемо працювати для вас. Тільки завдяки вам ми працюємо далі. Завітав на захід і волонтер Сергій Притула. Організатори події вручили йому грошовий сертифікат на суму 1 мільйон гривень. За ці кошти придбають FPV-дрони для захисників. Свідомий бізнес робить ще донати на різні волонтерські ініціативи, якщо ми зараз говоримо про «Арс Кераміку», тому що у списку волонтерських ініціатив не тільки наш фонд. І це ще крутіше, тому що це говорить про соціальну відповідальність. Тому вітаю щиро усіх причетних до події, до 30-ї річниці. Вам всім міцного здоров'я, «Арс Кераміці», процвітання і многі літа. Для клієнтів компанії «Арс» розіграли грошовий приз на суму 100 тисяч гривень. Загалом сертифікати на здійснення покупок отримали 10 учасників, серед яких Ярослав. Я так казав, або з першої виграю, або не виграю. Виграю перші. Так воно і сталося. Для «Арсу» одне єдине побажання – розвиватися, працювати. Завжди тут все добре і нехай так продовжують. Переможці розіграшу діляться своїми емоціями та враженнями і кажуть, що залюбки здійснять необхідні покупки для дому у будівельному супермаркеті «Арс». Суто інтуїтивно, просто взяла меншого сина і ми поїхали. І ось сказали жінка і Тетяна, звісно, воно було не настільки, не то, що неочікувано, а шоковано, тому що я в житті ніколи нічого не вигравала. Це якийсь такий перший раз і такий вдалий виявився. Дуже дякую організаторам. Емоції, не знаю, як вам сказати, самі найкращі емоції, такі поважні. Дуже щасливий, дуже радий, що так сталося. Ніколи б не повірив. Нехай ще процвітає і працює, і ми з ними будемо працювати. Загалом цікавий магазин, розширяється. Персонал компетентний, кваліфікований. То бажаю керівникам, щоб якби підтримували даний магазин і сприяли його розвитку, тому що це економіка України. І на даний момент, я думаю, вони вносять великий внесок в економіку міста Тернополя. Компанія також надає допомогу бійцям ЗСУ та локальному бізнесу через фінансову підтримку і гуманітарні проєкти. Здійснити покупки у будівельному супермаркеті «Арс» можна за адресами Бродівська, 44 та Збаразька, 18.